Чамако, поки що назва, яка буде назва, йдуть певні дискусії, питання вивчається. Це команда буде під егідою Аграрної партії України. І Віталій Стахович Коцик на землях береться цю команду фінансувати. І так само у нас доволі особисті дружні відносини з Івановим Іваном Івановичем. Так само команда садова буде залишатися. Хоча практично йшла така мова, що можливо буде об'єднання цих двох команд. Але поки що на сьогодні не планується. І вже достеменно відомо, що ще одна сильна команда знімається з чемпіонату Гостянського району. Симонівська команда буде грати по другій лізі чемпіонату Рівненської області. Ну, звісно, тільки під іншою назвою. Тобто по другій лізі, якби буде Калина, Симонів, і по першій лізі Гостя Садове. Тобто представництво гостянського футболу в чемпіонаті Рівненської області, воно таке особливе. А від себе особисто, від всіх депутатів, новообраних Гостянської районної ради, депутатів-то обрали, ви знаєте, а голови і заступника на сьогоднішній день немає. Чергова сесія буде в середу. Якщо у вас є бажання, можете прийти, бо я хотів назвати цирк, чи що там, це ж не цирк, це засідає Гостянська районна рада. Тобто ми щось уподобляємося, те, що є в Верховній Раді, десь приблизно події розгортаються таким чином. І на сьогодні нема впевненості, що в середу когось оберуть голову районної ради.